Вранці 3 грудня відновили рух транспорту на розі проспектів Гагаріна та Дмитра Яворницького. Рішення ухвалила надзвичайна комісія міської ради, мовляв, аварійну ситуацію у студентському гуртожитку номер 2 гірничого факультету університету Дніпровська політехніка ліквідували. Рух на цьому перехресті був перекритий протягом 2 місяців. Нині громадський транспорт курсує без об'їздів. Особливо люди задоволені, що відновили рух першого трамваю. Удобно, конечно, удобно. Конечно, удобно. Потому что Мечникова областная больница, а сюда доехать, чем доехать? Вот, допустим, с вокзала. Только первым, без пересадок. Все прекрасно. Я считаю, что очень быстро они справились. Там подправили немножко, и все, и закачали там бетон, так я слышала, и под фундамент, и проверили, что оно там не садится вроде. И пустили трамваи и троллейбусы. Спасибо. За 2 місяці все зробили.